Центральна виборча комісія відмовилася реєструвати ініціативну групу всеукраїнського референдуму, де кожен громадянин міг би вирішити долю українських земель. Чим небезпечний вхід іноземців на український ринок землі? Подробиці у сюжеті. Кілька тисяч людей зібралися біля будівлі Центральної виборчої комісії, щоб члени ЦВК зареєстрували ініціативну групу всеукраїнського референдуму проти продажу української землі іноземцям. У всьому світі обіг землі, а у нас, як ви знаєте, навіть не купля, а продаж землі. Всі борються за продаж землі. Ми, асоціації фермерів, пропонуємо цивілізований спосіб обігу землі. Українські фермери переконані, що земля у будь-якому випадку має залишатися у власності українського народу. Також українці не готові до боротьби за свою землю з іноземними інвесторами. У них не вистачає коштів навіть для початкової ставки на аукціонах. Українських фермерів та ідею референдуму підтримують депутати Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Перший шлях у нас – це Центральна виборча комісія. Ви пам'ятаєте, як ми провели велику ініціативну групу і зібрали підписи для того, щоб можна було передати документи в Центральну виборчу комісію. І так, як передбачено нашою Конституцією, а до ЦВК я йду з Конституцією, дати можливість людям сказати слово відносно своєї власності землі. Проте члени виборчої комісії офіційно у реєстрації ініціативної групи відмовили. Шановні колеги, шановні присутні, вашій увазі пропонується проєкт постанови про відмову реєстрації ініціативної групи Всеукраїнського референдуму за народною ініціативою, документи щодо реєстрації якої надійшли до Центральної виборчої комісії 1 червня 2021 року. Щойно нам стало очевидно, і всій країні очевидно, що всі розмови про народовладдя, про референдум – це великий обман, тому що 12 тисяч людей, які зібралися на збори по проведенню референдуму, а потрібно по закону всього 300, 11 тисяч людей, які увійшли в ініціативну групу по проведенню референдуму проти розпродажу сільськогосподарської землі, а потрібно лише 60 людей по закону. Все це було проігноровано. Представники «Батьківщини» наголошують, що президент Володимир Зеленський обіцяв, що продаж землі іноземцям буде здійснюватися тільки після проведення референдуму. Проте монобільшість за вказівкою президента, незважаючи ні на що, ухвалила низку законів, які все-таки дозволяють продавати землю іноземцям, без жодних референдумів, не спитавши думки народу. За даними всіх соціологічних досліджень, показує, що громадяни України проти продажу землі іноземцям. Крім того, ми вважаємо, що землю має викуповувати, земля має продаватись за ринковою ціною і не продаватися більше, ніж там 10-20 гектарів в одні руки, тому що таким чином ми створимо країну латифундистів і рабів. Представники фермерських асоціацій та депутати Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» запевняють, що незважаючи на незаконне рішення ЦВК, боротьба за українську землю триватиме, адже вона належить тільки українському народові. Новини «Правда» тут.